Дня, шановні освітяни, я вітаю Гребінку свою. Доброго дня. Я хочу сказати, що сьогодні насправді знакова подія. Освіта потрібна державі. Ми, районні центри колишні, маленькі громади, дотаційні, які не мають там надприбутків, ми так само потрібні нашій державі, ми потрібні Полтавщині. Перед вами стоїть велике завдання, тому що саме ви вирощуєте громадян, які будуть тримати цю країну, які будуть її піднімати, представляти, ми будемо ними пишатися.